капелюхи вам. І ви йдете готуватися до фіналу. В фіналі повинна бути пісня крутіша, ніж була вже. В фіналі повинна бути пісня крутіша, ніж була вже. І з такою ж віддачею. А ми обираємо Джокера. Джокер – це людина, яка може собі буквально за 50 гривень придбати місце в фіналі. Так у нас буває, до речі, часто. І я хочу вам сказати, що сьогодні у нас 31 серпня, у вас 31 серпня, але передачу ми знімали раніше. І я сподіваюся, що коли настане 31 серпня, в Україні вже не буде війни. І ніхто не буде воювати на Сході і скрізь, де б не було. Отже, хто хоче скласти конкуренцію Сашкові і Мішкові? 100. А що, навіщо? Ти за 50 можеш туди пройти. 100. Як тебе звати? Співати будеш ти чи твоя баришня? Я. А як звати? Зенька. Зенька? Діма з Зенькою. 100 гривень, раз. І нагадаю, що всі гроші, які розіграються в караоке на Майдані, можна або забрати собі, або віддати на благодійність. Її зараз, на жаль, величезна кількість потребується. 200 гривень. Як вас звати? Ігор. Людина з прекрасним ім'ям і з прекрасною освітою. Ігор з фізичного факультету. 200 гривень. Раз. 250. 250? Да. Це дружина? Да. Воно у вас зайве, слухайте. Чи він гарно співає? Можна попробувати. Можна попробувати. 250. Женька. Папа Женьки. Раз. В смислі Ігор Васильович? 300 чи 250? 300. 300. Раз. Ні. Ех, я так хотів почути, як мала на приспіві вам підспівує. 300 гривень. Два. Все. Все, да? От дивіться, минулого тижня була суто жіноча програма, фінал жіночий, сьогодні суто чоловічий фінал, тому що зараз я кажу 3, і за 300 гривень ви стаєте джокером. 300 гривень, 3, місце продано. Ваші обласки Ігорю. Ігоре, підійдіть, будь ласка, до мене. Що? Гроші вперед. Значить, дивіться, гроші вперед. За нашими правилами, гроші не мені. Гроші або фіналістам, або віддаєте на благодійність, куди хочете, але зараз можете віддати їх фіналістам. Таке правило. Ділиться навпіл, по 150 гривень кожен з них уже зробив. Ви яким співаєте? Першим... На благодійність. На благодійність. Ну, ви самі повинні придумати цю благодійність. Останні дві передачі ми віддаємо гроші на ліки солдатам, які в госпіталі, причому ми їх нікуди не перераховуємо, ми приносимо конкретним хлопцям і конкретно віддаємо. Тому що, на жаль, як і скрізь. Я підтримую. І цього не рахуємо. Ні. Ваші облиски, Ігорю, спасибі йому велике. Вибачте, треба порахувати, тому що нам треба сказати, скільки ми грошей віддамо. 9. Це 450, і тут 200. Значить, 650. Давай, забери. 663. О, Боже. Ти банківський працівник? Ні. А хто ти? Дрібний підприємець. Дрібний підприємець. Ну, я бачу, що купюри 50, звичайно. Не п'ятисотки. Там було 13, 20. Отже, сума? Скільки там? 630 зараз? Да. 640. 640. Нагадаю, що Ігор купив собі місце 645. За 300 гривень, але вже віддає 650 гривень 3, на благочинність, 4, 5, а саме на лікування солдат, 600, які лежать в госпіталі 665. На Лесі. 665. 671 гривня. 671 гривня. Ваші оплески Ігорю, він став джокером. І віддав гроші на благодійність. Скажи, будь ласка, яким будеш співати? Першим, другим, третім? Якщо можна, третім. Третім, можна. Будь ласка, йди туди. Місце продано. Оплески Ігорю. І ми переходимо до фіналу. Троє мужчин розіграють звання найкращого народного співака. Троє мужчин борються за медаль. Найкращий народний співак переможець караоке на Майдані. І за 42-дюймовий королівський подарунок від торгомарки «Королівський смак». І нагадаю вам, «Королівський смак» не виробляє телевізори. «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна, а телевізор – це подарунок від спонсора. Оплески нашому спонсору. І ми переходимо до фіналу. Михайло з Вінниці, банківський працівник, економіст. Пісня? Я піду в далекі гори. Знову? Уже дві передачі поспіль, чомусь люди хочуть йти в далекі гори. Ну, я розумію, там може хоч трошки холодніше, і два кольори. Чорні брови, мила моя,
Міша, Міша, я зараз заплачу. Що таке? Куди ти заліз? На які великі гори? Дай мені, будь ласка, мікрофон. Ні, ну, те, що Міша взяв за серце, дівчат, це однозначно. Я хоч порахувала гроші ця жіночка, вона мені маякувала півдругого туру з водичкою, як годиться. Жіночка, а ви гроші рахувати вмієте? Умію, я касир, сама товарознавець. Так. Умію працювати. Ви касир екс чи нинішній? Ні, касир була раніше. Чи касир не буває екс? Він завжди. Сама товарознавець за дипломом, працювала старшим касиром з банківськими документами, проживаю в Києві. Дивіться, надія Міші тільки на вас. Швидко порахуєте, і все буде нормально. Далі співає Сашко. Пісня? Ніколай Носков, це здорово. Це здорово. Збирати гроші з українських слухачів. Вони дуже, я тобі хочу сказати, вдячні. Уже 16-й рік народ кидає, кидає співакам гроші. Всюду здесь веет холодом, не потеряны, но заброшены. Я один на один с городом, среди глупости и предательства. Оплески, спасибі, Саша. Передача Негумова. Будь ласка, дозбирай гроші. Давайте, давайте, давайте. От гроші. Спасибі. Все, все. А, ні, не все. Рахівника ж треба знайти. Я, будь ласка. Ні, дивіться, дивіться. Мужчина, ви звідки? Новомосковський. Новомосковський, Дніпропетровська область. Так, так. Будь ласка, йдіть до мене. Він мені здався таким надійним, серйозним, чесним мужчиною. Так. Я не помилився? Ні, ні. Як вас звати? Василь. Ким працюєте? Приватний підприємець. Вмієте рахувати гроші? Вмію. Будь ласка, Сашко, віддавай Василеві, і ви стоїте і рахуєте гроші. І у нас залишився джокер Ігор. Ваші оплески, Ігорю. Ну, те, що ти підприємець і благодійник, ми вже дізналися. А що ще важливого про тебе треба знати нам? Щоб всім було зрозуміло, я чесно спекулюю. Чесно спекулювати, це на якому? Дешевше купувати, дорожче продавати. В тебе є торгова точка, чи кафе, чи ресторанчик? Ну, скажи, ну. Ні, інтернет. Ти інтернет? А, ти... Ні, я не інтернет, я в інтернет працюю і з людьми персонально зустрічаюсь, без торгових точок, поза магазинами. Торгівля поза магазинами. А, онлайн-торгівля є така історія. В тому числі. Прекрасно. Онлайн, прямі продажі, персональні продажі. Скажи мені, Ігоре, ти мені крикнув, що ти з фізичного факультету. Ти закінчив фізичний факультет? Так. Ти працював? В 95-му році. Ти працював за фахом? Прямо ні, опосередковано так. Ігор, у нас людина інтрига. Продавав німецькі вентилятори високотехнологічні в Україні. Це фізика? А що це? А хто їх може продавати? Ну там закону, звичайно, вентилятор. Кухар їх не може, пробач, продавати. Добре. Історик теж. Добре. І політолог не може. Добре, добре. Високотехнологічний підприємець, вентиляторщик Ігор. Я по спеціальності працював, так. Три роки назад вирішив, що треба трошки навчитись співати. Ну я ж українець. Ага. Ну, знайшов вчителя. Так. Трошечки повчився. І от зачепила мені за душу одна пісня. От саме ця. Тобто три роки... Три роки я її Оля співаю. Оля учила лише одну пісню, ти три роки лише цю пісню співаєш. Ні, ну... Слухаю, підспівую іншу, але душа співає цю чомусь. Друзі мої, джокер, колега, Теско співає пісню «Їхав козак на війноньку». Українська народна пісня. Не за гроші. Ми не збираємо гроші для тебе. Я ж про що кажу? А колись ти сказав, що я про... Окей. Тобто ми гроші для тебе не збираємо. Тобто правило не працює зараз. А що зараз для мене збираємо так само гроші? А ти став фіналістом? Так. І стало би, треба збирати гроші. Добре. Можна збирати гроші і віддати в ту ж саму благодійність. Так, згоден. Благочинність. Згоден. А можна не збирати гроші, це буде твоє право. Ні, на благочинність.
Так, рахівника треба, збирача рахівника. Сума, яка буде в капелюсі Ігоря, вона йде в його залік, але він її зарані віддає на благочинність, тому що Ігор – благочинник. Давайте жіночка побуде разом з нами сьогодні. Як вас звати? Альона, дай же мікрофон. Бачиш, який він чіпився мікрофон. Альона, ви вмієте рахувати гроші? Звичайно. Отже, у нас жокер Ігор співає пісню, їхав козав на війноньку, співає під фонограму. Ого, оплески. Прощав свою дівчиноньку, прощай, миленька, чорна бривенька, йду в чужу сторононьку. Щось з мікрофоном. Нормально? Нормально. Дай же, дівчина, пустину, може, я в бою загину. Криють очі. Покриють очі, легше в могильну накрив. Дивись, яка була твоя помилка, треба було дивитися текст, ну, ти не пам'ятаєш текст. В пісні є музика і слова. Так. Коли я починаю співати, вимовляти слова, я перестаю чути музику. А хоча б мікрофона мені якби дали, ні? Ігор, ну я не знав, що така складна історія, вибач, все, ти проспівав, спасибі. Фізика така річ, так. Гроші були? Були. Спасибі, ну нам цього і треба лише. Будь ласка, ваші оплески з Джокеру Ігорю. Він зробив... Він зробив все, що міг. Все, що... Маю і виплату на Ютубі. X-Factor Online. Зайди, проспівай, і, може, ми тебе почуємо ще. Шановні громадяни, спасибі вам велике, що ви в складний час для України приходите, співаєте з нами караоке на Майдані. Ми співаємо караоке тому, що ми вважаємо, що заряд оптимізму потрібен кожному, хто зараз перебуває у скрутному становищі. Чесно кажучи, я не розумію, чому це взагалі відбулося, чому сусіди йдуть воювати на нас, і кому воно потрібно? Я хочу, щоб у нас на Україні було мирно і не гинули люди. Поки вони гинуть, я хожу лише в цій чорній футболочці. А зараз я виберу найактивнішого болівальника сьогоднішньої програми і зроблю це дуже просто. От хто підспівував, той отримає від мене подарунки. А хто підспівував? А хто підспівував, будь ласка? Для того, щоб мені було легше, підніміть руки. Хто підспівував? Давайте поступимо так. Пожаліємо лисину цього мужчини, тому що все-таки 35 градусів – це не подарунок. І давайте подаруємо оцей диск. Пожаліємо мужчину, на шиї якого сидить ця дівчинка. Дякую. Це хто, Дося? Дося. А що, не видно? А? Не видно? А, точно, Дося. Спасибі, що приходите підтримувати наших учасників. Вони цього потребують, і ви все розумієте. І ще раз, будь ласка, ваші оплески нашим фіналістам. Ігор, Саша, Міша. Хтось переможе. А, до речі, як думаєте, хто переможе сьогодні? У кого більше оружия? Міша? Що, що, що? Переможе Міша, але Саша теж крутий. Так, і нічого, ні слова про Ігоря. Так, спасибі. Міша. Хто переможе? Міша? Міша. Хто переможе? Міша. Саша виграє по-любому. По-любому, так? Да? Мені теж подобається його вуса. Хто переможе? Саша. Саша, хто переможе? Ігор. А, да. Хто переможе? Міша. Я заінтересоване лицо. Ви заінтересовані? Да, звісно. А кому ви хто? Ну, Саша. Мой будущий муж. Саша, ваш майбутній чоловік? Да. Увага, зараз дізнаємось результати. Спонсор показу «Королівський смак». Якість королівська, ціна народна.